Антон Пушкар прийшов попрощатись зі своїм загиблим братом. Побратимів Дмитра Пушкаря та Андрія Неізвіцького сьогодні відспівували біля Свято-Успенського собору ПЦУ. Він служив 116-й ТРО Полтавської. Останній рік захищав Україну в Донецькому напрямку в мінометному батальйоні. 39-річний старший солдат Дмитро Пушкар та 48-річний старший сержант Андрій Неізвіцький були родом з Полтави. До війська вони стали з перших днів повномасштабного вторгнення, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкоропій. Це було його рішення. Він нам всім сказав, що він хоче захищати нас всіх і піти до лав Збройних сил. Загинули бійці під час виконання завдання на Донеччині. Сталося це 15 січня 2024 року, розповів Антон Пушкар. В бліндаж, де вони несли бойове завдання, прилетіла авіабомба. Ну, всі загинули, хто там був. Також сьогодні прощались із 25-річним солдатом Андрієм Середою. З липня 2023-го служив стрільцем-снайпером на Донецькому напрямку. З вересня його вважали зниклим безвісти, розповіла його бабуся Наталія Середа. Ми 17 вересня з ним порозмовляли, і все. І після того я вже більше його не чула. Скільки його шукали всіма способами, все, я надіялася, що він... Дві неділі назад тільки в нього син є, Ілюша. І ото взяли ДНК, і знайшли рештки, і 99,9% показали те, що він... Попрощалися іще з одним солдатом – 57-річним В'ячеславом Чернихевичем. Боєць із серпня 2022-го служив на посаді старшого водія. До війська пішов добровольцем, розповіла знайома Світлана Хоменко. Спочатку ми не знали, що він так і вирішив. Потім вже дружина його сказала, що Славик теж пішов. За словами Світлани Хоменко, після тривалого лікування В'ячеслав помер у полтавській лікарні 18 січня 2024 року. Його прооперували і сказали, що вже пізно, допомогти не можна. І його перевезли в Полтаву, в той же день він, дочка їздила, його забрала. Усіх бійців поховали на Затуринському кладовищі. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.